Золотий глобус 2021. В Голлівуді оголосили переможців престижної кінопремії, яка відбулася вже 78-й раз. Цього року церемонія вручення статуеток перейшла в віртуальному форматі, одночасно в двох містах – Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. Втім, організаторам вдалося об'єднати людей з різних куточків світу. Більше про переможців Золотого глобусу розкажемо далі. Вручення нагород премії «Золотий глобус» таки відбулося. Номінанти престижної премії отримали свої нагороди у сфері кінематографу та телебачення за минулий рік. Через карантинні обмеження церемонія вручення статуеток пройшла у віртуальному форматі одночасно у двох містах – Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. Втім, це не завадило організаторам об'єднати людей з різних куточків світу. Переможців 78-ї кінопремії обирали у 25 номінаціях. В найбільш почесній номінації «Кращий фільм» перемогу отримав фільм «Земля кочівників» режисерки Хлої Цзяо, яка також отримала нагороду як найкращий режисер. Фільм розповідає про життя жінки та інших людей, які втратили житло і вимушені кочувати по заходу США в будинках на колесах у постійних пошуках заробітків. Я дуже хочу подякувати тим відчайдушним людям, які поділилися своїми історіями, що лягли в основу сценарію фільму. Одну з головних премій за найкращий серіал отримала «Корона». Це біографічний історичний телесеріал, який присвячений правлінню королеви Великобританії Єлизавети ІІ з часів її сходження на престол. Захід став знаковим для Джоді Фостер. Вона вже двічі отримувала «Оскар» і вже вчетверте «Золотий глобус». Нагороду актриса отримала за найкращу жіночу роль другого плану у фільмі «Мавританець». Тріумфом стала церемонія і для двократної володарки «Оскара» 83-річної Джейн Фонди. Свій «Золотий глобус» вона отримала за вклад в кінематограф. Я дякую всім членам Голлівудської асоціації іноземної преси. Дуже схвильована та щаслива від того, що отримала цю нагороду. Дякую. А ось за найкращу драматичну чоловічу роль нагороду отримав Чедвік Боузман за стрічку «Марейні мати Блютузу». Цей фільм став останньою роботою актора. Він помер в серпні 2020 року у віці 43 років. Нагороду прийняла дружина актора Саймон. Мій чоловік подякував би Богу, подякував би своїм батькам та усій своїй родині за величезний вклад та жертви. Найкращим актором у комедійній стрічці став Саша Барон Коен за роль у фільмі «Борат 2». Стрічка також отримала глобус як найкращий комедійний фільм. Загалом американська кінопремія «Золотий глобус» проходить вже 73-й раз. Вона присуджується Голлівудською асоціацією іноземної преси ще з 1944 року за повнометражні кінострічки, а також серіали та телевізійні фільми. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».